інспекторами ДАІ дійсно зупинялися автобуси, і ті, що мали всі документи, спокійно їхали далі. Тобто, дійсно, інспектор Державтоінспекції може поцікавитися у водія, куди саме прямує той чи інший транспортний засіб. Особливо це відбувається зараз при ускладненні погодних умов, тому що, наприклад, дати пораду водію, що не їдь через перевали, особливо вночі, коли спостерігається або гідрометцентр прогнозує погіршення погодних умов, або є замети на дорогах, або певна область ввела обмеження в русі, а ми цим володіємо цією інформацією, ми зобов'язані попередити.